Швачки, водії, лікарі і не лише. Такі вакансії пропонують на Рівненщині. До Рівненської служби зайнятості звернулись майже 900 переселенців. Із них 219 отримали статус безробітних, 78 успішно працевлаштувались. Нині існує близько півтисячі вакансій різних професій. Яких, розкаже Яна Євтушок. Пані Людмила приїхала до Рівного з-під Києва в середині березня. Через бойові дії разом із сім'єю жила у холодному підвалі. Лише третьої спроби родині вдалося звідти виїхати. Жінка каже, працювала в столиці викладачем у творчій студії. Прагне знайти таку роботу і тут, щоб заробляти на життя. За допомогою звернулась у Рівненську службу зайнятості. Хочемо тут те ж саме, щоб щось десь відпрацьовувати, там мати або студію, художню студію, або театральну студію, підготовка до школи, тобто це в нас все було там. І ми хочемо зараз трошки щось у вас, щоб де можна знайти роботу, хоч якось трошечки, хоч по-перше. А по-друге, я вже згодна, як і волонтер, як, ну просто безкоштовно для дітей, які переселилися, щоб чим займатися, тому що, ну вже знаєте, дуже тяжко, тобто морально, фізично, психологічно. Дмитро Чередниченко має таку ж проблему з працевлаштуванням. Хлопець родом з Донецької області, проживав на Луганщині. Там навчався в медичному училищі. На початку березня виїхав з Лисичанська. Нині у Рівному в пошуках хоч якоїсь роботи, але все ж досі мріє закінчити навчання та працювати медиком. Наразі дуже важко без грошового забезпечення у новому місті. Щось треба робити, щось треба шукати, десь якось жити, щось треба їсти. Предпочтительно, це було б медицина, звичайно, проте наразі такого, привередливості немає, тому що такі обставини, що треба за будь-яку роботу братися, щоб хоч якісь гроші були. Декілька варіантів є, запропонували пару клінік, то треба особисто туди йти, розмовляти, питати, чи візьму, чи ні. Тому що і студент, це ж не усі роботодавці захочуть. Так сказати, брата. Шукаючи роботу на Рівненщині, переселенці звертаються до служби зайнятості і знаходять вакансії. Не завжди за професію, втім, заробити на життя можуть. Відтак, за березень і до сьогодні з числа внутрішньо переміщених осіб влаштувало 78 людей. Ще 11 знайшли роботу самостійно, отримавши інформацію в центрі зайнятості. Станом на сьогодні існує близько півтисячі вакансій різних професійних груп. Це майже 60 вакансій швачок, це 40 вакансій водіїв, це до 40 вакансій лікарів різних напрямків і профілів. Це вакансії такі вже не такого великого масштабу, як я говорила, це вакансії робітничих електрозварників, столярів, робітників різного профілю. В тому числі є низькокваліфіковані професії сторожа, охоронника. З початком введення військового стану до Рівненської служби зайнятості звернулось майже 900 осіб. Із них 219 отримали статус безробітного. Зазначимо, що з 22 березня на території України діє постанова, завдяки якій роботодавець може компенсувати витрати за працевлаштування переселенців. Тобто роботодавець, який сплачував внески, де працюють застраховані особи, може взяти до себе на роботу переселенця, за що служба зайнятості йому буде 2 місяці компенсувати 6,5 тисяч гривень заробітної плати. Яна Євтушок, Володимир Захаров. Новини Рівного.